Цей святковий день ми вирішили, що випуск програми «Роби бізнес» має бути незвичайним, особливим. Отже, ми йдемо в гості до сьогоднішніх бізнесменів. Вони нас будуть почувати і показувати, як робити бізнес в цій країні. Ну, а як нас в гостях приймали, ви подивитесь просто зараз. Під прицілом. Українська зброя, яка влучно стріляє на відстані 800 метрів за будь-якої погоди. За що американці так люблять боби, що навіть на місяць із собою узяли? Вся правда про арахісову пасту, але зроблену по-українськи. 500 ліхтариків та гучна сигналізація. Рюкзаки, які не загубити ані вдень, ані вночі. А в руках в мене карабін «Зброяр». Український «Зброяр» – це наша вітчизняна зброя, яка знаходиться в АТО і захищає батьківщину. Історія українського зброярництва. Далі в програмі. Так проходять навчання спецпідрозділів «Альфа» і «Корт». Тут, на території комплексу, військові відпрацьовують свої головні операції та випробовують на міцність карабіни «Зброяр». Ніколя! Ці стальні стволи виготовляють не де-інде, а тут, на єдиному в Україні приватному зброярному підприємстві – під Броварами. 10 років тому цей по-справжньому чоловічий бізнес заснували брати Сергій та Валерій Горбані. Ізначально задача собственників стала наступна. Оружие має бути не в великому кількості, а преимущество давалось качественному оружию. Аби запустити бізнес, прийшлося викласти з кишені близько півмільйона доларів. Ми производимо три основних модельних групи винтовок – Z-15, Z-10 і винтовки Z-008. Українські вогнепали не залишать байдужим жодного чоловіка. Одною із основних винтовок, яка, скажімо так, виділяється в нашому модельному ряді, і яку я хотів би сказати окремо, це є винтовка Z-15 в калібрі 300 AC. Цей калібр використовує ось такий боєприпас. Ця винтовка, вона достатньо легка, тобто, ви бачите, я спокійно держу в руках. Вона оснащена, вже в базі продається з глушителем. І, відповідно, люди, які покупають ось такі винтовки, вони можуть використовувати либо для розвлекательності, либо на стрілкових об'єктах, либо для охоти на некрупного звіря. Більшість гвинтівок зібрані за схемою американського конструктора Стоунера. Однак компанія має власну розробку. Винтовка Z-008. Повністю з нуля розроблена в нашому конструкторському бюро. По тим характеристикам і відношенням ціна-качество, яке пропонує ця винтовка, вона є абсолютно непобідимою на нашому ринку. Гвинтівка випускається у 308-му калібрі з матчевим стволом завдовжки від 20 до 26 дюймів. Кучність – 0,5 мо. Довжина її від 1050 до 1145 міліметрів. Вага ж складає близько 4 кілограмів. Ефективна дальність цього вогнепала – 800 метрів. Ємність магазину – від 5 до 10 набоїв. Вартість такої гвинтівки – 59 тисяч 400 гривень. Особенностью этой винтовки является наличие индикатора взвода. Когда, например, стрелок долгое время лежит, он произвел выстрел, и он может забыть, например, что он взвел винтовку или не взвел винтовку. Он может потрогать. Если этот индикатор ощущается, значит винтовка взведена. Соответственно, если индикатора нету, то винтовка не взведена. До виробництва зброї стороннім вхід заборонено, але для «Роби бізнес» зробили виключення і показали, як створюють сталеві карабіни. Майбутні гвинтівки, у тому числі і снайперські, потрапляють на завод у вигляді металевих заготовин. Ми робимо цільнаточену заготовку. Для цього використовуються спеціальні програмовані станки, які дозволяють з високою степінню повторюваності робити
за одну установку заготовки сложные токарные детали. Кожна така деталь проходить шлях від брусу металу до системи високоточних заготовин. На станках із обробки металів заготовини втрачають до 70% ваги і перетворюються на цільнометалеві конструкції. Для дрібних деталей застосовують верстати, виготовлені в Україні. Тонкий дріт із спеціальним покриттям під високою напругою вирізає маленькі деталі затворної рами чи то спускового механізму. От готова заготовка. От результат її обробки. А ось також вручну доводяться до ладу газові блоки. Однак не всі складові вогнепального звіра виготовлені у нас. Приклад, пістолетну рукоятку та заготовки стволів фірма купує у провідних світових виробників. Кожен елемент вогнепального стволу проходить багаторівневий контроль якості. Вначале його контролюють непосредственно робочий, який производить, плюс служба контролю качества. Таким образом, ми маємо трьохуровневу систему контролю, яка практично ісключає можливість попадання некачественних деталей на зборку оружия. Після того, як всі комплектуючі гвинтівки виготовлено і перевірено, їх необхідно зібрати. Я приєдную нижню раму фіксую її, зводжу зброю, приєдную магазин і тепер гвинтівка у повній бойовій готовності. А далі гвинтівку починають жорстоко випробовувати. Сейчас мы находимся возле климатической камеры, в которой происходит испытание уже готовых образцов стрелкового оружия. Здесь сейчас находится полуавтоматическая винтовка. Температура камеры, как вы видите, сейчас минус 49. Винтовка готова до використання навіть у таких найсуворіших умовах. Далі зброю випробовують у тирі. Мы смотрим, как работает автоматика оружия в интенсивном режиме, а также мы смотрим, как работает газовая система. Цінова політика компанії досить конкурентоспроможна. Стоимость винтовок у нас начинается от 1000-1100 за отдельные экземпляры, за отдельные модификации, до 1700-1800 долларов. 2014 рік став найбільш успішним в історії компанії. Річний оборот склав більше 1,5 мільйона доларів. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите вообще, с чего началось оружейный бизнес, с чего начался Сброяр? Один из людей, которых имел прямое отношение к оружию, он был конструктором, написал бизнес-план, пришел к людям, которые имели на то финансы и понимание, они его одобрили, и так, собственно говоря, появился бренд Сброяр. Один из собственников этой компании является активным стрелком и членом сборной Украины по высокоточной стрельбе. И команда Украины, которая активно поддерживается Сброяром, то есть мы, все оружие, которое есть у сборной Украины, оно либо изготовлено Сброяром, либо доводится до финальной кондиции. А вы продаете что-то в Европу? Если мы говорим с Нового года, то у нас побывало как минимум уже 4 делегации, которые представляли различные компании и страны Европы, которые хотят сотрудничать и которые хотят поставлять либо весь сегмент нашей продукции, либо определенные модели нашей продукции в Европу, потому что оно качественное, оно востребованное и он дешевле. Если мы будем говорить о конкретной вот этой модели, это винтовка Z10, то аналогичные полуавтоматические винтовки в Европе стоят как минимум на 20-30% дороже. Это уже с растаможкой, привозом? Ну, это со всеми, да, вопросами. Но здесь у нас есть еще небольшие проблемы, связанные с тем, что мы как страна не Евросоюза, но у нас есть определенные вопросы, связанные с сертификацией, лицензированием, растаможкой. Но, тем не менее, наше качество и цена, она позволяет нам успешно конкурировать. Школа оружейников в Украине, она вообще существует? Откуда вы берете людей, которые выполняют эту работу? Конечно, кадры на Украине – это проблема оружейная. Мы ищем людей по тем училищам, по тем высшим учебным заведениям, которые готовят специалистов подобного профиля, либо инженеров. Мы их приглашаем на наше производство. Если он проходит этап собеседования, он проходит этап проверки внутренней службы безопасности компании. Идет процесс тестирования, где он просто показывает то, что может его голова, то, что может его ручки. Все хорошо. С точки зрения
состояние эксплуатации вашего оружия в АТО? Мы активно поддерживаем те подразделения, которые находятся на линии обороны и своей жизнью и защищают Украину. Второе поколение этой винтовки находится с дня номер один в зоне АТО. Достаточно большое количество винтовок было поставлено нами на безоплатной основе в те или иные подразделения, которые остро нуждались в таком оружии и могли, соответственно, его эксплуатировать. А также достаточно большое количество этого оружия было поставлено волонтерам. Что необходимо для того, чтобы ваше оружие стало оружием для Минобороны, чтобы оно закупалось государственным заказом? Министерство обороны на сегодняшний момент проявило определенную заинтересованность нашей продукции, и мы активно общаемся. Наши винтовки, они де-факто уже подтвердили, что они могут воевать, и по ним нет абсолютно никаких вопросов, и нами накоплен достаточно большой позитивный отзыв о конструктиве этой винтовки, об эффективности. Ну, теперь надо закрепить это формально тем, что они будут приняты на вооружение. Мы будем надеяться, что это все будет спасибо в умелых руках. Пожалуйста. За що американці так люблять боби, що навіть на місяць із собою узяли? Вся правда про арахісову пасту, але зроблену по-українськи. Дякую. Так виглядає традиційний американський сніданок. Тости, джем та арахісова паста. Якщо вірити легенді, сам Елвіс Преслі обожнював поєднання пасти та шматочків бананів. Тепер, щоб спробувати справжній американський сніданок, далеко їхати не треба, адже і в Україні є виробники цього популярного в Америці продукту. Елвіс, як я тебе розумію? 300 мільйонів кілограмів – саме стільки арахісової пасти на рік з'їдають в Америці. В Україні ж поки що свої ранкові звички. Я вважаю, що корисно завжди на сніданок їсти кашу, тому що це, перше, це раціон нормального здорового харчування зранку. Сирочок, гречку, кашку, вівсяну. Це може бути або сир, або, власне, пластівці з кавою. Запропонувати сніданок, як у американському кіно, 5 років тому вирішили одногрупники Михайло та Тарас. В них було $100, домашній міксер та ідея зробити першу українську арахісову пасту. На другому курсі, як і в університеті, були в Америці і там перейняли досвід. Навчились, а всього решту вчились вже тут. Робили сотню якихось баночок, там розпродали все швиденько і продовжували своє навчання в університеті, бо ми на політології вчились. Ну і пізніше, десь так ближче до завершення цього всього, вернулись до цієї ідеї арахісової пасти і якось вирішили займатися цим серйозно. Першу партію робили фактично на домашній кухні, зараз вже на власному виробництві, в яке поступово вклали близько мільйона гривень. На сьогодні ми поміняли вже, певно, 5 машин, які переробляють цей арахіс. Ну, це все було так оборот подався знов, ці кошти, і ми так це довго-довго робили. З самого початку, як ми тільки починали, це був кухонний комбайн. І оцей наш останній варіант, його 200 кілограм в годину. Зимовик може переробляти сировини. Головна сировина, звісно, арахіс. Він не містить холестерин, є джерелом вітамінів В3, є магнію та клітковини. Цікаво, що насправді арахіс не горіх, а рід бобових, як квасоля. За свої корисні властивості пасту обожнюють спортсмени та навіть космонавти. Алан Шепард – п'ята людина, яка гуляла на поверхні місяця. Під час польоту космонавт їв спресовані кубики саме арахісової пасти. Арахіс в Україні не вирощують, тому ціна на нього не може бути дешевою, там, не знаю, порядку, кілограм 20 гривень. Це як ми використовуємо тільки індійський або аргентинський арахіс, ці сорти найкраще підходять для арахісової пасти. Щоб майбутня паста смакувала найкраще, використовують тільки свіжий обсмажений арахіс, адже строк придатності бобових не більше місяця. Має бути рівномірний колір, без чорних вкраплень, і не має бути не засвітлий, не затемний. Ну і на смак. Арахіс має бути смачний. Далі арахіс засипають в так званий колоїдний млин, де він і перетворюється на пасту. Наступний етап – дозування та смакові додатки. Це класична нейтральна арахісова паста. Якщо додати 15 грамів подрібненого арахісу та ретельно перемішати, у нас вийде так званий кранч. –
А ще в пасту додають подрібнений шоколад, курагу та навіть мед. Ми станом на сьогодні, припустимо, ми самі виробляємо 5 об'ємів різних, 2 типи упаковки – це пластик і скло, і також 11 різних смаків. Ну, в середньому ми виготовляємо 250 баночок в день, але були випадки, що ми за день біля 2000 баночок робили на корпоративне замовлення. А загалом такий піковий сезон у нас є в Різдво. Угу. У нас біля 40 людей працює. Покупців знаходять на ярмарках та через інтернет. І хоч паста задоволення не з дешевих, з кожним роком з'являється все більше поціновувачів поживних смаколиків. Ми зробили десь так на році другому, певно, сайт, який на станом на сьогодні привів нам порядка 50 тисяч клієнтів та постійних, яким ми постійна комунікація відбувається, поставки. Зараз ведемо переговори з швейцарською одною компанією дистрибуційною, яка займається саме дистрибуцією продуктів таких натуральних, які виготовлені в Україні. А поки швейцарці думають, українці пробують та діляться враженнями. Адже краще один раз скуштувати, ніж 100 раз побачити. Як аракіс, словом тільки перетерти. Ну так, аракіс перетерти. Дуже така, на язиці така липка якась. Так, трошки таке специфічне, кажу, насправді такі от речі, такі делікатеси навіть, що за кордоном, трошечки такі на любителів йдуть. Якщо на тоуст з джемом, буде шикарно. Бертатко попробуй, добре? Чи Артемчик? Давай татку трошки. Так. Дуже смачно. Дуже. Так? Те, що донедавна можна було побачити хіба що в американському кіно, тепер з легкістю можна придбати в будь-якому супермаркеті нашої країни. Наскільки прижився в Україні продукт, на честь якого американці щороку влаштовують свята? Про це ми поговоримо з Михайлом Бойко, співвласником компанії «Арахісова паста Том». Отже, Михайло, доброго дня і одразу ж запитання про те, наскільки українці полюбили арахісову пасту. Оскільки це новинка і цікавий продукт, новий на ринку, то люди реагували дуже позитивно. Тобто це не є продукт, який підійде усім і сподобається усім, це очевидно, бо має дуже специфічний смак, якщо ви пробували, ви знаєте. Але, тим не менше, має він свого споживача, тобто якщо він десь в Америці або в Європі більш популярний, ніж в Україні наразі, тобто ми дуже працюємо над тим, щоб якомога більше його популяризувати. І щоб вийти на рівень там продажів через років 10, я думаю, можливо, як його споживають в західному світі. А ви якось для себе сегментували ринки? Який ринок, який сегмент вам в першу чергу цікавий? Це діти, чи це, наприклад, люди, які слідкують за тим, що вони вживають, наприклад, вегани? Тому що я знаю, що серед веганів це дуже популярний продукт. Так, ви праві. Ну, насправді, напевно, це такий великий плюс для нас, оскільки немає чітко вираженої цільової аудиторії, припустимо, там лише молодь до 18 років, там дівчата або хлопці. Насправді цю пасту вживають і полюбляють усі, від дітей, які ходять в школу, до дорослих, до людей старшого віку. І однакове захоплення у всіх цих аудиторій. Тому нам це на плюс, оскільки ми можемо працювати на цих всіх людей, і вони всі будуть купувати успішно і вживати цю пасту. Скільки на місяць, якщо можна казати в цифрах, ви продаєте свої пасти? Ми переробляємо від 2 до 10 тонн арахісу щомісяця. Тобто в залежності від сезону, чи це є там Новий рік, Різдво, це гарячий сезон, коли ми беремо участь по всій Україні в ярмарках і робимо корпоративні подарунки для там середніх або великих компаній. І мабуть, такий низький сезон для арахісової пасти, що це умовно, тому що вона однаково добре продається у всі сезони. Це, мабуть, літо, то цей період ми дещо менше продаємо, але десь показники середні такі, як я назвав. Чи вдалося вам вже вийти на міжнародні ринки? Ми постійно перебуваємо в пошуку всього. Ми постійно шукаємо сировину якіснішу, тару якіснішу, і відповідно ми також шукаємо ринки збуту. Ми дуже націлені на експорт, оскільки це просто величезний океан для збуту, для нашої компанії. І ми вже передали пробну партію в Швейцарію, в Польщу, декілька партій в Азербайджан. Там звернулася компанія, яка має транспортну компанію, вони перевозять різного роду товари. І ми продаємо під private label, тобто ми їм даємо сировину в тарі. Вони самі її запаковують і під власним лейблом вже продають. Це вірно. І також десь минулого тижня ми відправили першу партію в Молдову.
Тобто ми так для себе це відкриваємо, і це, ну, це насправді до цього треба, по-перше, бути готовим там і по виробництву, і по всьому. Але це, ну, це колосальна штука для нас, і нам це дуже цікаво, і ми в майбутньому, ну, дуже націлені на цю нішу. Михайло, я не знаю, який би з вас був політолог, але дуже-дуже хочу, аби у вас ваша справа з арахісовою пастою вийшла просто перфектно. І успіхів вам від програми «Роби бізнес». Дуже дякую. Я подумала, яка крута штука. Можна написати будь-що. От зараз моє ім'я, а можна ж будь-який малюнок. Я перепрошую, не підкажете, де кави можна купити? Там можна. Ой, а що це за... Що така спокійна? Сумка. А, сумка з замком, з сигналізацією. Я чула. Я пам'ятаю, ти мені про неї розповідала. Ну, дійсно, надійна штука. А де цей вор, до речі? І що він був? Розумний рюкзак, з якого нічого неможливо викрасти, та перший інтерактивний рюкзак. Свіжий погляд на звичні речі від українських стартаперів. Тобто ставимо його на зачинити, ти замикаєш і не можеш його відкрити. Не виходиш. Угу. Розумний замок відреагує тільки на відбиток пальця власника або через додаток на смартфоні. А про те, що рюкзак намагаються відкрити злочинці, оповістить гучна сигналізація. Створити рюкзак, який захистить ваші речі, вирішив український винахідник Максим Пархоменко. Рюкзак-сумка, в яку ми інтегруємо технології, щоб допомагати людям уникати крадіжок. Тільки в Україні в тому році зареєстровано більше 30 тисяч. Це тільки офіційна статистика. Раніше Максим був пов'язаний з модною індустрією. Я був на виставці в Стамбулі, закупав тканини, а я побачив розумний одяг. Турчанка створила куртку з сенсорами. В той момент я подумав, а що якщо ми інтегруємо технології в повсякденні аксесуари та речі? З того моменту пройшло 8 місяців і командою з 3 людей був створений прототип. Фінальний наш вибір – це саквояж, який за 100 років не змінився. А ці хлопці створили рюкзак-хамелеон, який можна налаштувати під свій настрій. Сьогодні може бути женським, завтра мужським, післязавтра ярким, а тут знову чорний. 300, а незабаром і всі 500 ліхтариків, що можуть змінювати колір, дають змогу обирати картинки, анімації та навіть грати в ігри. Їм потрібно управляти з телефону або планшета, Bluetooth. Розпочалося все просто. Півроку тому побачили у Фейсбуці відео про взуття, яке змінює колір. І одразу почали діяти. Нас дуже вдохновила ця ідея. Перший прототип у нас зайняв 36 часов. От первой идеи, потом положили рюкзак, на него какие-то экраны прилепили, внешне сказали, ребят, через 36 часов мы должны быть в Львове с выставкой, было весело. И мы паяли всю ночь. Продукт ориентований переважно на просунуту молодь. Мы были в школе одной, я не мог минут 20 подойти к столу, где был рюкзак, потому что дети обступили, все вообще в три слоя, друг на друга залазили. Неймовірні емоції. Також допоможе велосипедистам. Представь собі, що ти просто їдеш з включеним рюкзаком, він не світиться, а коли ти на велосипеді тормозиш, там заграються стопи. Прямо як у машини. І це вже встроєний функціонал. Не забувають тут і про практичність. Це буде ортопедична спинка, це буде хороша рама. Основи рами взяти з ралійного досвіду, на самом деле. Це така рама, як робиться в автомобілях ралійних. В нього буде дуже багато удобних карманів. Вартість наплічників Lady State Backpack стартує від $300. Можливо, дещо зависока ціна зумовлена вартістю електроніки та матеріалів. Стартапери активно вдосконалюють свої прототипи, щоб гідно представити їх і на міжнародних виставках. Але українці вже сьогодні можуть замовляти рюкзаки на сайтах. У вільному продажі вони з'являться через півроку. Ну, не знаю, як ви, а я просто впевнена, що зовсім незабаром всі ми будемо активно користуватися речами, які сьогодні створюють молоді, просунуті, активні українці. Знайомтеся, Іван Каунов, засновник стартапу Aid, інтерактивного рюкзака з персональним екраном. Все правильно? І Максим Пархоменко, засновник стартапу Ladies. Першим ділом утром я проганяю собаку. Вона мене буде, як правило. Більше всього я ненавижу лінь в людях і в собі.
самая большая моя мечта – побывать на Марсе. Першим чином зранку я віджимаюсь. Моє хобі – гольф та подорожі. Моє улюблене місто – Катманду. Як дійшли до такого життя? Я працюю в IT-сфері. Всі мої продукти – це щось в вебі, щось в інтернеті. Віртуальне. Щось віртуальне. Ага. Хотілося створити щось фізичне, щось, що можна вдягти, поносити, пощупати. Рюкзак – класна штука. Всі його мають. Ти переважно купуєш собі один, може два, під різні, під місто та за містом, в похід якийсь піти. Але навіть в місті ти буваєш в різному амплуа. Ти можеш йти на роботу, ти можеш йти на гулянку, ти можеш йти на день народження. І завжди ти виглядаєш трошки інакше. І знаєш, рюкзаком ти можеш виглядати хоч щохвилини якось іншим. Добре, Іване, з тобою, Максим, як справи обстояли? Подумав, як ми можемо захистити людей, зробити так, щоб їхні речі були у безпеці та вони почувалися комфортно. Винайшли замок, ми інтегрували існуючий замок в наш рюкзак і встановили туди сигналізацію. Так як більшість крадіжок виникає в той випадок, коли ми відволікаємося, чи спілкуємося з друзями, чи в магазині. Таким чином сумка буде пригортати увагу навколишнього середовища до того, що відбувається крадіжка, та оповіщати вас за допомогою чи додатку, чи також звукового сигналу. Чи робили ви для себе дослідження, ринки яких країн для вас є найбільш привабливими? Робили дуже багато. Спочатку думала, що це для гіків, для тих, хто знає, що таке 8-бітна графіка, чому в нас 512 пікселів. Ну, це речі з 90-х. А зараз зрозуміло, що це будуть діти. Тепер ми точно знаємо, які це країни, які це сегмент людей. Так, це можете розкрити таку таємницю. По-перше, Штати. Через ціну, і такою ціною, по суті, іграшку можуть легко купити переважно в країнах з більш високим достатком. Це Штати, перш за все, і в нашому варіанті дуже цікавий ринок Японії. Японія, так. Вони від такого просто шаленіють. Ти прораховував приблизно, скільки він може коштувати? Це $200, це $300, це $500. Уявимо собі піраміду, що зверху найдорожча річ в одному екземплярі, це от кутюр, і внизу в нас мас-маркет, я десь буду upper bridge, це посередині від 300 і більше. 300 плюс. Технології, вони дуже швидко змінюються. Та вони повинні бути доступні, в принципі, кожному. Але так, як це є мода, річ повинна мати якийсь бар'єр. Таким чином, я у Ледіс поєдную ці бар'єр, і наша цінова політика буде залежати саме від шкіри, від якості. Отже, Іване, Максиме, ви надзвичайно круті. Я хочу побажати вам успіхів і щоб ви якнайшвидше втілили свої проекти в реальне життя. Ну, а щоб українці мали можливість користуватися в найближчому майбутньому тим, що виробляють ці хлопці. Дякую. Успіхів. Перший абсолютно не студійний випуск програми «Роби бізнес» добігає свого кінця. Ми показали, як робити бізнес в цій країні на відкритому повітрі. І не забувайте дивитися на щонеділі рівно о 8:30 на каналі 2+2. І вчиться робити бізнес. До зустрічі!